У Кропивницькому вдвічі зменшилася кількість центрів масової вакцинації. Від сьогодні щеплень не робитимуть в гіпермаркеті «Велмарт» та у філії Донецького медуніверситету. Таке рішення погодили через малу кількість охочих вакцинуватись. Ще одна з причин – брак медичних рук, оскільки мобільні бригади почали масово хворіти. Натомість два міські центри вакцинації продовжать роботу. Заштрика можна дістати в будівлі міської ради з 9 до 17 години, а також у торговельному павільйоні гіпермаркету «Епіцентр» з 9 до 18 години. Обидва центри працюють щодня. Крім того, щеплення медики проводять на базі поліклінік міста. Додам, в Кропивницькому встигли вакцинуватись майже 110 тисяч людей. Це менше половини від всіх містян.